Чимало вірян цікавляться, у який день цьогоріч відзначатимемо свято на честь святителя Миколая Чудотворця – 6 чи 19 грудня. У ПЦУ кажуть, що наразі не було ухвалене рішення про зміну календаря, хоча обговорення цієї можливості триває. Тож дати відзначення всіх зимових свят залишаються тими ж, що й минулого року. В той же час, враховуючи всі обставини, зокрема і війну, та суспільний запис, Священний Синод Православної Церкви України постановив, що в окремих громадах богослужіння за чином свята Різдва Христового може бути звершене 25 грудня.